Для нас это хорошо, молодцы. Нормально? Организаторы молодцы, власти Винницкие молодцы. В Киеве в это время сейчас он марш идет там, друг другу гранатометы с окон показывает. А тут народ уже настроение у него праздничное, все-таки свято почувствовал. Петлюру бачили, сподобався то, що сидить там біля обласного ради? Петлюра – це личность. І як думаєте, а вандали будуть пробувати його щось зробити? Тут ні. Тут ні? А що вони зроблять? Не буде резонансу в них такого. Як вас звати, скажіть? Самуїл Маршакович. Дякую.